точно. І прокидається від сну. І березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Це чудо у ваших усмішках чарівних, у морі квітів навкруги. Ми вас вітаємо зі святом, прекрасні, милі, дорогі. Thank you.
Любі матусі, люблю вас, і цей вальс для всіх вас. Отак. Oh, yeah.
Thank you.
Якщо нині жіночі свято, ми повинні б ще подбати і для наших рідних матусь, як треба все приготувати. Що? Що ж люди дуже всі жінки? І як тут відгадати, що ж у теплий весняний день жінкам додавати? У день такий приносять діти матусям всім любов свою. І в подаруночках, і в квіток їм кажуть, я тебе люблю. Нехай матусь наші любі намити будуть, роти, про клопоти такі буденні і відпочинуть від роботи. Я вас, наші люби, зараз супис від наших артистів номер на бісні. Бабуня моя. Дорогі наші бабусі, ми пишаємося вами і у цей святковий час радісно вітаємо вас.
свята. І ще підготувала Ксіння віршик для наших бабусь. Давайте зустрінемо. Ходить наша бабушка, палочкой стуча. Говорю я бабушке, вызови врача. Выпьешь ты лекарство, будешь ты здорова. Если будет горько, ну что же здесь такого? Ты потерпишь чуточку, а уедет врач. Мы с тобой на улице поиграем в мяч. Будем бегать, бабушка, прыгать высоко. Ну что же здесь такого? Это так легко. Говорит мне бабушка, что мне доктора? Я не заболела, просто я стара, просто очень старая, волосы седые. Где-то потеряла я годы молодые, где-то за далекими, за лесами темными, за горой высокой, за водой глубокой. Как туда добраться, людям неизвестно. Говорю я бабушке, вспомни это место. Я туда поеду, поплыву, пойду. Годы молодые, я твои найду. Мотусі і бабусі, наші ріднеки, оцей весняний день святковий, хочемо ми особняти і до нового красиве вам подарувати.
батьки читали? Так. А тепер вже час пограти. Батьків м'язи розім'яти. А то засідуйся. А то сидять здесь, як костюм. Так, нам потрібні матусі. Поки побажали, так? Так, поки забажали. Восім матусь. Один! Завжди ви красиві і милі, а зараз прийміть ці дарунки милі. Thank you.
намагались. Матусі, ми вас любимо і кажемо вам прямо. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде мама. І повні пригорщі здоров'я і краси. Зі святом вас, матусі! Зі святом вас! Дівчатки, одягнуйте сідлички на правда. Мальчишки, ви сидіть.